Вибір професії, він не повинен бути в 11 класі, тоді, коли вже дитина складає або готується складати випускні іспити по ЗНО. Це має починатися набагато раніше, щоб дитина зрозуміла, до чого прихильності є, до чого, які вподобання у дитини. І от саме на це і розрахований наш ярмарок професій. На ярмарку ми сьогодні представляємо всі заклади фахової передвищої, вищої освіти, професійно-технічної освіти. До нас долучились підприємства. І хочемо показати нашим дітям, що якісну освіту можна отримати в нашому місті, не виїжджаючи за межі. І далі продовжити працювати в нашому місті. Звичайно, що наші заклади представляють всі професії. Тобто можна в місті можна отримати будь-яку професію, починаючи від медичного працівника і закінчуючи музичним працівником. Але ми більш зорієнтовані, звичайно, і заклади освіти більше зорієнтовані на наші підприємства. Тому більшість закладів в нашому місті – це все ж таки ті заклади, які готують працівників гірничо-видобувної, металургійної, для гірничо-видобувної металургійної промисловості. Сьогодні ми приготували нашим відвідувачам такі майстер-класи, які будуть дублювати технологічний процес на гірничому підприємстві. Так як у нас є 4 спеціалізації, ми покажемо, як цей технологічний процес відбувається на кожній із них і продемонструємо невеличкі майстер-класи по кожній з цих спеціалізацій. У нас є ігри по складанню екосистем, ланцюги екосистеми. Далі у нас є електрична схемка, яку діти можуть скласти і навчитися, як працюють. І навчимо, як відділяти руду від пустої породи, так як це відбувається на фабриках. Тому запрошуємо всіх, буде весело. Я зараз навчаюся у 8 класі, і питання вибору професії стоїть на першому місці, бо це вже досить скоро і треба вже обирати. Для мене більш музичний підходить коледж, я думала про це. Чи піти в педагогічний університет на факультет географії та туризму, теж стати тренером – дуже перспективна робота. Тож, я думаю, я виберу між цими двома університетами чи коледжами. ArcelorMittal Кривий Ріг і Департамент освіти та науки Кривого Рогу дуже багато років підтримують тісну співпрацю. Ми розуміємо, як важко школярам зараз обирати своє майбутнє. І тому ми створили платформу, на якій кожен школяр, а також їх батьки зможуть ознайомитись з закладами освіти нашого міста та обрати свою майбутню спеціальність. Дуже багато дітей, на жаль, виїхали за кордон з початком повномасштабного вторгнення. І саме тому ми хочемо показати, як багато можливостей є саме в нашому місті. Допомогти нашим фаховим коледжам, нашим технікумам та нашим університетам залучити абітурієнтів до їх лав. Бо для нас важливо створювати майбутнє саме цього міста, нашого міста Кривий Ріг. Тому ми запрошуємо усіх батьків, школярів, наших нових криворіжців відвідати сьогодні нашу ярмарку для того, щоб ознайомитися з усіма можливостями та обрати найкращу професію та своє гідне майбутнє.